такий порядок днів президента, якщо говоримо з огляду, давайте відштовхнемося все-таки від слів пана Кулеби, де він каже, що ну цей візит буде історією успіху. Ну, з огляду на підготовку і на все, а в яких напрямках ми можемо чекати дійсно на успіх? Я буквально сьогодні спілкувався зранку з американськими колегами, і ми довго обговорювали цей візит. Угу. Наші, американські сторони, я... Чесно кажучи, давно стільки англійською мовою не говорив на такі різноманітні теми. Дивіться, передусім, ми маємо розуміти, чому так говорить Кулеба, тому що якщо цей візит виявився провальним, то Кулеба може втратити свою посаду. І перед ним стоїть завдання безпосередньо президента, його майбутнє політичне залежить абсолютно від успішності цього візиту. По-друге, для аналізуючи цей візит, я хочу, щоб ми взагалі не говорили про візит. Тому що ми ж не відправляємо в США за наші з вами гроші, а відрядження президента і його команди коштують хороші гроші державі в якості політичного туриста. Ми маємо говорити не візит, а ті документи, ті угоди, ті досягнення, які з цієї поїздки збираються провести нас президент. Да. Нам не потрібно його фотка з Байденом. Тим паче, нащо нам зустріч з Максом, з Ілоном Маском, якщо там вона не дасть якогось результату. Нам потрібні не селфі. Нам потрібні домовленості, договори, нам потрібні підписані документи, нам потрібні прийняті стратегічні рішення. А з цим величезна сьогодні проблема. І схоже на те, що цей візит може бути такий самий пустий, як був візит Берлін, з нульовим результатом. Що дозволяє про це говорити? Передусім, зверніть увагу на заяву Блінкена за результатами зустрічі з Кулебою і Єрмаком. Так. Єрмака в цій заяві офіційній Держдепу взагалі не згадують. Ну, а чому згадувати очільника канцелярії президента? Але це не стільки важливо. Зверніть увагу в формулювання, де говориться про розвиток співпраці з Україною. В той же час, як українська сторона наполягала на формулюваннях про стратегічну, про стратегічне співпрацю, стратегічну співпрацю. Тобто, формулювання в цьому вже заяві Держдепу офіційній, вони вже надзвичайно м'які і розмиті. То це одне з свідчень того, що якихось стратегічних документів сьогодні не готується. Раз. По-друге, зверніть увагу на набір зустрічей нашого президента. Зустріч з Байденом, зрозуміло. Ну так. Да, але відсутність зустрічі з представниками уряду, з американського істеблішменту, теж свідчить не на користь цього візиту. Ви думаєте, український президент не хоче зустрітися з представниками уряду? Чи не хоче, але йому не дозволяють. Більше того, я вам казав в вашому ж ефірі місяць назад, що американські колеги казали, що є невгласна вказівка в Вашингтоні не зустрічатися з Зеленським і особливо його командою. То без зустрічей оцих додаткових з конкретними чиновниками органів виконавчої влади, з політичними лідерами, з представниками Конгресу, ця зустріч з Байденом, вона не може мати якоїсь великої ефективності для національної економіки і політиці. Тобто і цю паузу, яка виникає, ці вікна, ці виникають, тепер намагаються заповнити різного роду діаспору, це важливо. Але не стільки разів, не в всіх містах підряд. Але це не перше. Селебриті різноманітні, представники розпіарені, представники бізнес-кругів. З Маском можна зустрічатися, але ми чудово розуміємо, що не Маск рухає американською економікою і американськими інвестиціями. Ми чудово розуміємо, що Маск – це фронтмен, це публічна особа. Але він керує капіталами зовсім інших людей, з якими потрібно зустрічатися сьогодні. Тому мені хотілося б, щоб це був не візит, а щоб це була поїздка за державний кошт, який дає конкретний результат українській державі, українській економіці. Я сьогодні говорив з американськими колегами, вони запитують, а що треба? Ми донесемо вашу думку, що треба, я кажу, давайте говорити про це, що якщо ми говоримо про економіку, то нам сьогодні потрібні інвестиції в добування корисних копалин в Україні, передусім газу і вугля, для забезпечення енергетичної незалежності, і інвестиції, навіть нехай кредитні. Нам не потрібна зелена енергетика, вона дуже дорого коштує, вона не спроможна сьогодні задовільнити той енергетичний попит, який є в нашій економіці в повній мірі. Нам потрібні лібералізація торгового режиму, у вас найбільший в світі ринок, про який міряють всі, від українців до китайців. Давайте спрощувати нам торгівлю сільськогосподарською продукцією, нашими металами, щоб ми могли на вашому ринку заробляти. Нам потрібна ефективна сьогодні розмова, відповідальна розмова про лібералізацію візового режиму. У нас 52% відмов в американському посольстві. Це неправильно. Так не можуть вести себе партнери. Це якщо ми говоримо про практичні речі в соціально-економічній сфері. Якщо ми говоримо про політичні речі,
давайте вести розмову про оборонну угоду, яку ви маєте з Південною Кореєю, з Японією, з Філіппінами, з іншими країнами мали, з ФРГ в свій час, поки не сформувалася система НАТО. Давайте вести розмову про оборонну угоду. Дорога в НАТО закрита сьогодні, немає консенсусу. Давайте домовлятися конкретно про дії США у разі якоїсь великої збройної агресії проти України. Про ті гарантії, які дає США нам, чи не дає. Про ті зобов'язання партнерські, які. Давайте предметно, конкретно розмовляти. Руслана, давайте послухаємо.